Добрий вечір. Я вітаю вас під абажуром. Кожна людина хоче бути успішною, щасливою, багатою. Мій сьогоднішній гість абсолютно переконаний у тому, що жодна підкова не принесе тобі щастя, якщо ти її не закріпиш до свого копита і не будеш працювати як кінь. Сьогодні у мене в гостях відомий в Україні бізнесмен. Це Віктор Вікарчук, і я рада його бачити. Добрий вечір. Доброго здоров'я всім. Вікторе, взагалі, давайте про вечір. От вечір ми з вами в такій вечірній студії. Вечір для вас – це продуктивна пора? Що взагалі це для вас за вечір такий? Ну, вечір завжди продуктивний. І ранок, і обід, і ніч теж буває продуктивним. Все залежить від того, яке ми ставлення до того маємо. Знаєте, каже людина, в мене добрий сьогодні настрій, в мене поганий сьогодні настрій. Ну, це ж наше вставлення до цього, який в нас сьогодні буде настрій. Що людина проснулася і сказала, от я зараз йду драйвувати, в мене щось буде все успішно і класно, то вона йде і успішно стає. Це ж... Змініть враження, і все буде добре. А якщо брати, до прикладу, от народження якихось ідей, бізнесових проєктів, це все ж таки, ну, є таке от для вас особисто, коли це може відбутися чи ні? Вечір, ранок, чи знову ж таки це не має значення? Інколи про це не думаєш, а воно з'являється. Так, от я прийшов до вас в студію, побачив у вас ваші от студійні такі залаштунки і побачив, і я зразу ідея з'явилася, що я собі якісь певні речі хочу, я вже почав питатися, хто вам це робив. Ну, ідея, чому ні? Тут залежить від того, те, що ти думаєш і хочеш собі зробити, хочеш щось, якісь міркування в тебе покращення. Якщо в тебе залаштований процес на те, що ти хочеш щось покращити, то ти завжди побачиш щось. До речі, ви колись, мені здається, навіть читали одне інтерв'ю, ви таке сказали, що я нічого такого особливого не роблю, я просто хочу змінити на краще те, що мені не подобається. Чи є на сьогодні те, що вам не подобається, і ви хочете це змінити? Гаразд, але скажіть, в яких масштабах мені не подобається? Ну, це знову ж таки визначаєте ви, бо кожна людина сама може визначити ті масштаби, на які вона може впливати, мені так здається. Ви знаєте, сама велика проблема – це в те, що люди не хочуть бути причиною. Якщо я наслідок, точніше, хтось винен, то я не можу за це відповідати. До прикладу, чому ти сьогодні там не зробив ту чи іншу роботу? Ну, сьогодні ж дощ. Розумієте, причина – дощ. А не то, не я причина, що я не хотів зробити. І так зазвичай ми звикли так чомусь, от в ментальність нашу вбило, що ми маємо когось звинувачувати, що хтось винен, ми хаємо владу, ми хаємо там інше. А самі що ми робимо? Розумієте, я не за те, що я чимось незадоволений. Якщо я бачу, що є проблема, то я починаю над нею працювати. І це дуже важливо для всіх. Для мами, для тати, для дитини, для дорослого, для маленького. Яка різниця? Якщо ми з дитинства будемо розуміти, що ми причина, а не будуть нам вбивати в голову, що ти повинен, без фантазії, без прийняття рішення. Дитина так само, як і дорослий, повинна приймати рішення. Ось зараз я відстажував людей, які в Копенгагені пройшли навчання в дитячому садочку. Ви знаєте, дивина, нема тупих дітей. Оказується, тупих дітей нема. Ну, там їм ніхто не вбиває в голову. Якщо їм якісь слова говорять, то їм проясняють, в чому є проблема. У нас проблема із-за того, що ми з вами не можемо домовитись лише із-за того, що в нас різне тлумачення значення слова. Зараз, до речі... От давайте, ми про це і поговоримо, тому що тут мені, власне, сорока на хвості принесла, що успішний бізнесмен Віктор Вікарчук вирішив взятися за таку справу, як видання тлумачного словника української мови. Так? Так. От якщо ми з вами так от подивимося, є великий тлумачний словник, який базувався свого часу на словникові української мови 70-80-х років, це в 11 томах, там стільки тих слів, ті слова були взяті ще від Котляревського і до 80-го року. Зараз, до речі, з 2010-го року, мені здається, почалось видання, знову ж таки, також тлумачного словника. Академія наук України готує видання у 20 томах. Чудово. От зараз на цьому усьому фоні от хочу дізнатися, власне, про Віктора Євгеновича, який вирішив також зробити тлумачний словник. Розкажіть. Дякую. Ви знаєте, в житті, коли я почав навчатися в школі власників бізнесу, я зрозумів одну ідею, впроваджуючи адміністративну технологію управління бізнесом, що якщо тобі є незрозумілі слова, ти зупиняєшся і не хочеш розвиватися, ти кидаєш цю справу, ти не хочеш читати книжку. От у вас же ж було в житті так, що ви читали книжку, якось легко вам пройшла та книжка, а деяку ви починали, закривали, 10 разів читали. Я всім розказував, я дуже не любив ходити до школи, чесно, от вам відверто скажу. А оказується, мене заставляли
читати просто швидко, висловлювати звуки, а не розуміти той текст, який читаєш. Оце саме велика проблема, яка є. Тому нам зараз не треба, цю проблему прибрали вже, мені здається, вже на я не знаю, наскільки, швидкість, але я цього не міг, чесно вам скажу. Я і не знав російської добре мови, але зараз так вийшло, що я був за кордоном і мусив там розмовляти. То ви зараз хочете зробити тлумачний словник з акцентами слів бізнесових? Ні, в якому разі. Це простий словник простих українських слів. На сьогоднішній день в нас є складні слова, а прості слова в нас немає. На сьогоднішній день, на відміну, до прикладу, в Росії, там він є. Я не кажу, що це добре, ну, погано. Давайте там одразу приклади якісь, тому що він, так, вона, воно, і як, звідки, де. От ці слова, вони мають десятки значень, і люди не всі розуміють. Я вам просте слово скажу. Давайте, всі, давайте, всі приклади. Кажуть, що от, давайте будемо дотримуватись дисципліни. Всі піднімають руки, давайте. Але ідея в тому, що ніхто її не підтримує, цю дисципліну. Чому? Де вина? А ідея в тому, що тлумачення цього слова ніхто не знає. А для чого тлумачний словник придумали? А ви думаєте, якщо будуть знати тлумачення, то будуть підтримувати дисципліну? Я гарантую вам. Так? Експеримент на моїй фірмі ви можете передивитися без всяких проблем. Ідея в тому, що тлумачний словник – це тлумачення слова, де всі можуть туди подивитися і так далі. Я вам простіше скажу, що знищення української нації і не лише проходить таким варіантом, що люди перестали домовлятися. Я до любої сім'ї зараз звертаюся, ви подивіться, колись більше були міцні сім'ї, ви більше проводили часу, а зараз, живучи на одній площадці, люди можуть в будинку навіть не знати один одного. А скажіть, будь ласка, от давайте ми не будемо говорити загальні речі. Давайте, я конкретно вам скажу. От ваша родина, вона спілкується з сусідами, вона підтримує стосунки. От, власне, оце мене цікаво. Я вам скажу, ми не виключення. Та сама ситуація. І коли я побачив, що є, давайте я закінчу про дисципліну. Угу. Тлумачення слова дисципліна. Кому я запитую, кажу, ти знаєш тлумачення слова дисципліна? Да, я у своїх підлеглих намагаюся, щоб вони виконували і так далі. А чому не виконують? А оказується, коли ми провели дослідження, ніхто не знає тлумачення слова. Там написано обов'язкове виконання правил, бо всі розказують про правила. Слово обов'язково, що це таке? Не може бути навіть інакшої думки, що можна його не зробити. Правильно? І в кінці написано, за невиконання існує покарання. Оцих спереду і ззаду ніхто... То ви спочатку своїм підлеглим пояснюєте, що таке тлумачення слова дисципліна, так, а потім з них це вимагаєте. Я не вимагаю, далі вони це розуміють. От є два управління бізнесом або людьми. Є авторитарний, коли ти з-під палки їх робиш, але ти тільки повернувся, людина точно тобі всуне ножа або накосячить, зробить не так, як треба. А другий варіант, коли можна домовлятися. Домовлятися коли? Коли ми один одного розуміємо. Чому сьогодні люди не можуть домовлятися? Із-за того, що в мене одне тлумачення слова, у вас інше, а в кінцевому результаті ми ж... Чому чоловік з жінкою не може домовитись? А як врятує той тлумачний словник, який, власне, ви хочете видати? Ну, я теж внесу якийсь вклад в розуміння цього, щоб люди навчилися розмовляти. Нехай вони подивляться туди. Я буду презентувати цей словник, щоб діти подивилися туди, дорослі подивилися. Тому що в нас враження, нам хтось дорослі сказали, не прояснивши слова, і ми виросли, і в нас якась уява своя створилася. Віктор, а ви дивилися, власне, оті великий тлумачний словник української мови, який є? Зараз інші словники, ті, що я вам наводила. Там. Ми взяли, до прикладу, слово «дисципліна». Що там трактується? От я ваш звідти з тлумачного словника вам це сказав. Ну, то чим він буде вирізнятися ваш від того, що зараз це є? Це простих слів, просте слова. Коротке, а хто визначає ці слова? Давайте тоді так. Академія наук України працює, так, власне, з наукової точки зору. Слухайте, над цими можна словами. Я вам одну штуку розкажу? Ну, звичайно. Та знаєте, ми ж для того тут зібралися що така штука працює? Нам не треба працювати, нам потрібен продукт, результат. Угу. Знаєте, що таке цінний кінцевий продукт? Ну, звичайно. Продукт – це то, що людиною зроблено, і за нього готові щось заплатити або дати взамін, правильно? Кінцевий – це той, що не треба допрацьовувати, і цінний – той, що важливий. Нам не треба, щоб працювали. У нас вже 25 років Україні незалежності, у нас до сих пір немає. Хтось має це робити? От я теж точно хочу, щоб мої діти, моє оточення, мої працівники
не найдорожчі люди мені, з якими я працюю, щоб вони розуміли принаймні один одного. А хто працює над цим словником? Є група, ініціативна група вчителів, викладачів, до яких я звернувся, які ми взяли за основу російський, подивилися, як вони зробили його, звели такі самі слова в наш словник, підключили фахівців, перекладачів, які зробили. А яка робоча назва цього словника? Простий український словник. Так і буде. Да. Ну, я бажаю вам на цьому поприші тільки успіхів і сподіваюся, коли він дійсно вже у вас буде сформований, у вас буде презентація, ви нас обов'язково покличете і ми дізнаємося, що це таке дійсно. Тому, що дійсно. Я сьогодні лише написав передмову до цього словника і я дуже патріот, я люблю свою державу і от я дуже часто їжу, я за цей рік 7 місяців практично не був в Україні, я навчався. Але я навіть не можу собі уявити, що я кудись поїду. Ні, я лише буду працювати в Україні. А до речі, коли незалежність вже сталася в нашій країні в 91-му році, ви ж були не в країні, ви служили в Німеччині, наскільки я знаю. Так, там взагалі унікально. А ви взагалі от тоді орієнтувалися, взагалі, що відбувається в нас тут? Чи просто як факт сприйняли це все? Ви знаєте, коли я звідси їхав в 90-му році, перед 91-м, перед Новим роком, то в нас вже тут розвал зовсім пішов, не було радянського. Радянської влади. Але коли ми туди в Німеччину ще приїхали, ну, Радянський Союз, сказали, їдеш. А там ще була комуністична партія, все, діло партія єдине, там така от ситуація. Так що я застав ще той варіант. Я тримаю тут в себе на колінах один журнал. Наскільки я розумію, він дуже важливий для власників бізнесу, тому що тут дійсно зібрані такі думки і інтерв'ю людей успішних. І от у цьому році такою людиною визнаний наш земляк Віктор Вікарчук. І от він на обкладинці цього журналу. Але дуже цікава назва винесена, власне, та? Я зараз зачитаю, «Жизнь настільки бистротечна, що все стоїть починати з десерта». Та? А ну давайте тепер будемо вас розпитувати, чому Давай. Саме цю фразу взяли в заголовок обкладинки? Це моя фраза, але вона була українською, лише тому що фірма працює на пострадянському просторі і треба було, щоб російською було. Взагалі, життя настільки швидкоплинне, що треба все починати з десерту. Ну, краще набагато так звучить. Я вам так скажу, що, до прикладу, якщо ми приходимо десь в гості або ми їмо перше, друге, але взагалі ми смакуємо з десертом. Розумієте, яка штука? Ми наїдаємося першим, другим, а вже до десерту або нам часу не вистачає. Або з собою беремо. Або з собою, або ще якась ситуація. Розумієте, треба брати те, що найважливіше в житті, і жити заради цього. Так. Ну, от, власне, також ми маємо цю центрову фразу. Там моя історія розвитку, як я починав бізнес, куди я рухався, як у Хмельницькому я починав бізнес, з чого я починав. Це вже ж 17 років. Є така фраза, дайте мені гроші, і я покажу вам, що я вмію заробляти. Так? Початковий, бо зараз, звичайно, нас глядачі дивляться, і для когось ви були кісткою в горлі, для когось ви були абсолютно, там, можливо, якимось прикладом, для когось, та я його знаю, я з ним жив і так далі. Добре. Знаєте, це. Якщо ми все ж таки будемо говорити про ті початки, та особливо грошові от, початки, щоб на чому ви б хотіли заакцентувати увагу і нам про це сказати? Я вам хочу сказати штуку, це зазвичай люди говорять, що дай мені гроші, я все зроблю. Люблю люди, які ніколи не пробували їх мати. Саме велика проблема, коли людям просто так дати гроші. Я просто рекомендую всім і глядачам, і вам переглянути в інтернеті. Всі люди, котрі виграли в лото, всі практично стали бідніші, ніж на момент того виграшу. Всі, хто отримали в спадок, та сама ситуація сталася. Ну, не всі, напевно. 99,99,9. От все, подивлюся обов'язково. Подивіться, я просто колись в страхуванні працював, і ми дивилися на цю всю інформацію. І так само ви подивіться навіть на дітей, яким просто так даються гроші, або на людей, вони стають ненормальні. І це проблема. Тому просто так гроші не можна брати, завжди повинен бути обмін. Тому я вам хочу сказати, що гроші я точно знаю, як я заробляв. Я точно знаю, що я їх заробив. І зараз ми вийшли на той рівень, що він є абсолютно етичний бізнес. І я його розвиваю і отримую задоволення. Я хочу внести свій вклад в розвиток нашої держави. Вона має право на існування. Я вам чесно скажу, що за кордоном і взагалі не потрібні ми сильні. Це я вам гарантую.
Тому багато реформ, які зараз проводяться, лише для того, щоб знищити нас як особистості. Ви бачите, що за 25 років ми не виросли в чисельності, а понад 10 мільйонів нас вмерло. Більше, там аніж... страшні, до речі, цифри так, насправді. Ну, і ще ж... далі це проходить. От ми щойно з вами там обговорювали, да? Знищення таких структур, які би слідкували, щоб в нас все розвиток був нормально. Це санепідемстанція, пожежна структура. Це безпека. Як можна було їх знищувати? Це взагалі ненормально. Дивина конкретна. А скажіть, будь ласка, ваші батьки, вони якимось чином допомагали вам на початках? Ваш батько був головою колгоспу, чи може я помиляюсь? Він тоді ще був начальником пожежної частини в Красилі. Ну, ми так не жили разом. У нього своя сім'я, в мене своя сім'я. Починав з вантажника на цукровому заводі. Я знаю, а от у мене виникло запитання, бо ж трошки, звичайно, я знайомилася з біографією вашою також. Я колись був високий кучерявий? І з голубими очима. Ні, з голубими, ні. То, власне, я так зрозуміла, що ви і училище закінчили з відзнакою, і технікум закінчили з відзнакою, потім служили, потім повернулися і пішли вантажником на цукровий завод. Так. Чому? У вас була голова на плечах, у вас були знання, у вас була перспектива, мені здається. Через гроші? Ну, хотілося якось реалізуватися. Я думав, що вантажником? Фізичною силою можна заробити якісь гроші. Тоді там ніби сезон, і треба було працювати. Ви знаєте, все змінилося, і ось якраз в цьому журналі написано. Змінив моє життя, моєї сестри чоловік. Коли приїхав, я цілий день працював вантажником, там 30 тонн перетягував цукру, він сказав, знаєш, Бог дав людині голову, спину, руки, ноги. Ти все навантажив, окрім голови. Ну, ти, каже, подивися, які успішні люди, вони працюють головою. Ти, каже, пробував це робити? Я на другий день змінив своє ставлення. Це був поштовх до бізнесу? Я не знаю, це, напевно, мені було треба. Ви знаєте, от кожній людині дається шанс в житті. Хтось з'являється, хтось приходить. Я думаю, що кожен глядач може про це сказати, що щось було, десь якесь давався поштовх. І, напевно, це мені треба було таке отримати. Я на другий день все змінив, вже не вийшов, зайнявся бізнесом. На той час це взагалі було, на мене дивилися такими великими очима. Але я не покорився тим всім, ну, речам, які мені там загрожували, сказали, що в мене нічого не вийде і так далі, і так далі. Але пішов але далі. Ваш бізнес, він, ну, під ґрунтям і основою була, ви не виробляли, ви, ну, щось купляли, щось продавали таким чином. Раніше в нас були продовольчі магазини. Я вам хочу сказати, якщо, от, до прикладу, зараз звернутися в наш заклад, у нас величезне виробництво, у нас своя кондитерка, ми повністю маємо весь процес виготовлення їжі, ми дуже мало чого купуємо. І ми не даємо зараз, якщо сконцентрувати увагу, то ми надаємо послуги. Це те, що зараз людям необхідно. Але ми виробляємо. А от давайте ми от про це поговоримо. Ви дивіться, давайте. Ми з вами вже трошечки торкнулися. Ви зазвичай говорите про те, що ви хочете, щоб діти були активними, здоровими, а батьки щасливими. 100%. Та? Це наша але ціль. Але ми з вами, да, ми з вами почали говорити про те, що економіка в країні не розвивається. На жаль, в країні йде війна. Бізнес так само, як то кажуть, пригнічують різними податками і так далі. Так. Тобто якогось такого стимулу до розвитку немає. Чи змогли ви зі своїм бізнесом, оцим, який вам зараз є, на сьогодні адаптуватися під країну, під ті умови, які зараз є в країні? Знаєте, люди, котрі в мене працюють, у нас велика кількість людей, от лише у Хмельницькому, десь в районі 200 осіб працює. А в нас, коли вони переходять поріг нашого закладу, ми не передаємо погані новини. У нас ніхто не скаржиться, що є проблема, що є війна. Да, вона є. Але це не треба про це говорити. Коли йде війна, то я можу дитину не кормити. Коли є якась економічна ситуація, то я повинен не слідкувати за собою. Ні, я розумію, про що ви говорите. Та, звичайно. Ми шукаємо причини. Да, ми розуміємо, що є обставини, але ніхто не знімав з нас відповідальності, щоб ми робили те, що нам треба розвиватися. Якщо ми направлені на якусь ціль, давайте, да, нові обставини, давайте подивимося, як з них ми можемо виходити і йти далі. А статків людей стали менші, чи може мені так здається, чи якимось чином знову ж таки це вплинуло на розвиток вашого? Ви знаєте, є багато вражень про те, що є криза, хтось сказав криза. Взагалі, якщо взяти тлумачення слова криза, то там написано, що це шанс. Можливості. Звичайно. Да, то в цей момент просто є можливість переосмислити, подумати по-іншому. Ситуація в чому? Всі думали, що так буде вічно. Ви знаєте, що нічого стабільного не існує. Стабільні тільки зміни.
Так, якщо стабільно, то воно вже валиться. Так само людина народжує, зростає, вона підтримує свій рівень життя, потім згасає, потім далі вмирає. Нема нічого стабільного. То всі просто вбили в голову, чомусь освіта туди не направляє свою освіту. Я не хочу критикувати, але я вам просто кажу, що в школі вчать, на жаль, те, що не потрібно в повсякденному житті, як спілкуватися з людьми, як виховувати дітей. Я розумію, що це так. Просто і нам треба це змінювати. Просто я не погоджуюсь з тим, що належне уваги саме от цим знанням не приділяють. 100%. Погоджуюсь. А ще простіше сьогодні виросла дитина 18 років. На нього кажуть, дитина ні, це доросла особа, яка повноважена приймати рішення, а їй тлумачують в голову. Ти повинен це робити. Ні. Ви ж бачите, коли молоді люди, вони дуже багато мріють, вони чогось хочуть. І це дуже добре. Їм не треба зупиняти, їм давати треба шанс. І вони творять. Так само культура, освіта, мистецтво – це те, що рухає націю. І завдяки цим людям ми розвиваємося вперед. От хтось придумав цю студію, да? Хтось подивився з глядачів, побачив, що так гарно висить. От вони завтра при себе так зроблять. Це ж поштовх вперед, правильно? Ну, хто же ж креативний був? Хай до нас приходять гості. Знаєте, кажуть, хороший менеджер – це той, хто не відкладає на завтра те, що можна примусити зробити своїх підлеглих сьогодні. У вас є своя команда, у вас є права рука. Як ви почуваєтеся от в цьому? Я не знаю, середовищі? Що таке право. У мене всі люди, і я їх дуже поважаю, які працюють зі мною. У нас немає різниці, що таке прибиральниця чи сантехнік. У нас абсолютно рівні люди. Я вам хочу сказати, що гарний сантехнік – це дуже в ціні людина, якщо вона правильно, якісно робить. Да, є команда, кожен відповідає за свій відрізок. І ідея в чому я кожній людині даю можливість приймати рішення на своєму посту. І вона найголовніший фахівець. Дуже недобре і погано, і так в повсякденному житті, коли людина прийшла, очолює якийсь підрозділ, вона не знає, що там люди живуть, і починає ними управляти. Як? Куди ми дійдемо? Це нерозумно взагалі. Вони повинні розказувати, що їм треба, а цей повинен забезпечувати їм. У нас отака командна робота. І без команди ми нікуди не підемо. Так само у вас тут команда. Ну, звичайно. Тут командний стиль. Ми ви людина, не яка вже має певний досвід і життєвий, і бізнесовий. Так, ви вже на сьогодні дійсно є таким сертифікованим лектором школи власного бізнесу. Це, мені здається, дуже серйозно. Школи власників. Власників, пробачте, власників бізнесу. А от, і я думаю, що ви можете зараз от назвати мені от якихось 5 ознак для вас особисто такого успішного сучасного бізнесмена. Що це за людина? Лише причина. Людина має відчути себе причиною. Ви розумієте, в нас є ще поняття таке слово контроль. У нас контроль звикли ніби наглядати за кимось, а контроль – це здатність, людини здатність, почати, змінити і завершувати. І це у всьому. Чи ви самі робите роботу? Ви маєте починати щось там ній робити і поставити крапку, що ви її зробили. Це контроль і причина. І я повинен за все нести відповідальність. Якщо прийшов на посаду, то я повинен за це нести відповідальність. Розуміти, що таке цінний кінцевий продукт. Це те, що від мене очікують. І ніщо інше. І багато, якщо чиновникам сьогодні розказати, що вони розуміли, що від них чекають, наприклад, якісь статки, щоб зростали в людей, то вони будуть це робити. Їм просто цього ніхто не пояснив. І це треба. Коли людина до нас приходить, у нас є своя академія, і ми навчаємо. Тому я вважаю, що причина людина, що вона несла відповідальність повністю за кінцевий результат, який вона робить. А вона тоді здатна починати, змінювати, завершувати. І тоді ми будемо отримувати те, заради чого ми живемо. Я вам хочу сказати, не завжди гроші рішають все. Люди хочуть заробляти гроші, але вони, буває, псують особистість, знаєте. Да. Вас не зіпсували? Мене? Ну, я не знаю, став таки, більш укладку робити краще і так. Я вам хочу сказати, що коли ти виходиш, тут навіть не питання не в грошах, а свідомість, рівень свідомості. Якщо в тебе виріс, то ти будеш ці гроші мати. І коли людина дозріває певного рівня, вона розуміє, що не в грошах, а в оточенні цікавість. Ну так, да, люди заробили гроші, а що далі вони з ними живуть? Роблять. А як вони всередині відчувають? Як вони в сім'ях живуть? Як вони навіть спати лягають? Оце проблема. А що далі? Ніхто не бачить далі перспективи. Тому ми маємо якісь певні наслідки. А ідея в тому, щоб оточення робити класним. Якщо ти сильний, зроби інших людей сильними, і вони завтра поможуть іншим. І так має йти. Ми ж українці взагалі нація така класна. Ми виживаємо в будь-яких моментах.
Тому і цей словник, і всі знаєш, речі. Ви і зараз лише... бійцям АТО допомагаєте, та? Вони приходять до вас в басейни, вони у вас так само якось намагаються підняти своє здоров'я. Я хочу зараз от в якості такої усмішки на ніч показати вам одну картинку. Так, гаразд. От, вона, картинка в цій тлумачення в неї таке, що не завжди успіх те, що ми бачимо і до чого ми можемо доторкнутися, буває і по-інакшому. От ви зараз можете її побачити і, можливо, дати своє щось роз'яснення, свої емоції, своє враження від того всього. Знаєте, з того, що я зрозумів тут, все від цього, від кожного має свій продукт. Якщо ми маємо продуктом гілля, яке зверха має бути, то воно має бути зверха. Якщо ми бачимо внизу якісь коріння, яке має бути корисним, то воно має бути коріння. Ми деколи плутаємо ці поняття. Якщо мої, до прикладу, продуктом, я водій автобуса, або то мій продукт має вчасно, якісно перевезене, безпечно перевезення людей. Ну, ніяк не взяти гроші, ще якісь там питання. Якщо няня, то мій продукт вихована дитина, здорова і щаслива. Тобто це кожен має робити чесно, лише відповідально свою тому справу. Тому не підмінювати оці поняття. Якщо воно предназначене для цього, то давайте будемо цим користуватися. Якщо воно має кисень виробляти нам, я вам хочу, що це немало важливо, то ми будемо виробляти кисень. Якщо ми маємо їсти моркву, то давайте будемо їсти моркву. Я хочу подякувати вам за участь у програмі. Ви сьогодні дуже багато цікавих думок сказали. І дякую. Дійсно, я бачу, що ви, власне, залежно від того, яка справа, але ви намагаєтеся ставитися до неї відповідально. Це так. Приємно. Словник буду презентувати обов'язково. Давайте, за ми чекаємо. І всім хмельничанам хочу сказати, подякувати за те, що ви такі є, за те, що ми творимо завтрашнє наше майбутнє. Саме головне, що ми даємо майбутнє нашим дітям. Дякую вам щиро. Дякую. Також дякую нашим глядачам. Ну, хочу тільки побажати, щоб ви берегли себе, не стояли на одному місці, розвивалися. А вже на якій дорозі, це вже обирати вам. А ми з вами побачимося завтра під абажуром. Я вам дуже дякую. Слухайте, так швидко все пройшло. Так, зараз намагаємося помішати туристів.